Так, доброго дня, українці. 9 година ранку, виходимо в ефір, як обіцяли. Ну що, підходимо до ще не завершальної, але до початкової стадії втілення у нашого задуму у щось логічне. Дивіться, що хочеться сказати. Не буду говорити, закликати когось там, якимось говорити гаслами, чи що. Ми просто не розуміємо тих людей, які, не приїхавши завтра до Києва, там знайдуть тому пояснення. Ми знаємо, що ви приїдете туди. Будемо говорити про конкретику. Сьогодні ми виїжджаємо. Ми повідомимо це, про це вам додатково, але основне, ви багато пишете, переживаєте, чи ми доїдемо, чи не доїдемо. Обов'язково доїдемо, Бог із нами. Ми будемо їхати на автомобілях, ми будемо їхати практично у режимі онлайн. Ми будемо постійно включатися у прямі ефіри, щоб ви бачили, що ми є, що ми їдемо, скільки нас їде. Нам їхати з Закарпаття до Києва з нашого Тячева 900 кілометрів. Ми виїдемо скорше, щоб зранку там бути, і щоб там, ну, в випадку, якщо будуть по дорозі якісь... Якщо нам приготували по дорозі якісь там сюрпризи, ми будемо їх вирішувати, ви всі будете то бачити, ви будете це... Ну, до прикладу, якщо це станеться десь на Львівській області, якщо нас будуть блокувати, чи, можливо, вийдуть люди... Голова районної адміністрації, де вони проживають, може вивезти там на пішохідний перехід якихось жінок із плакатами. Вони будуть там бастувати, вимагати від влади зробити дороги і будуть якимось чином намагатися перешкодити нам туди доїхати. Ви всі будете це бачити. Ми просто закликаємо людей, які будуть це бачити, які проживають у тому населеному пункті, виходити на вулицю, де розблоковувати цей пішохідний перехід. І просто забезпечити, допомогти нам проїзд до Києва. Це може бути по дорозі, і це робити і працівники правоохоронних органів. Але ми до всього готові, ми думаємо, що все буде добре, ми доїдемо. Те ж саме пропоную робити всім в Україні, із будь-яких куточків, із кожних обласних центрів. Це допоможе нам скоординуватися. І не тільки, тому що сьогодні... На нашу думку, не повинно в Україні залишитися жодної людини, жодної, яка би якимось чином не долучилася до цієї справи. Ми їдемо на мирну акцію рятувати нашу країну. Про це повинні знати не тільки в Україні, а в усьому світі. Якщо хтось із правоохоронних органів дозволить собі якимось чином перешкоджати вашому рухові, включайте відео, виходьте у прямі стріми, знімайте їх на камеру. Я із свого боку, якщо в нас все вийде, гарантую, що це будуть перші люди, які будуть сидіти у в'язницях. Інші, от що мається на увазі, кожна людина повинна долучитися. Звертаюся до людей, які не мають можливості приїхати, до підприємців, до бюджетників, які на роботах працюють сьогодні. Люди, які будуть виїжджати, до прикладу, із Скадовська, я хочу, щоб ви чекали їх у Херсоні на автозаправочних станціях. І я хочу, щоб ви, я прошу вас, щоб ви були у них на їхніх стрімах у той момент, коли ви дозаливаєте їм у баки солярку або бензин. Я прошу людей виходити на вулиці, через котрі будуть їхати колони, допомагати тим людям продуктами, добрим словом, будь-чим. Це може бути... Ну, вони повинні вас зазняти на відео, і вся Україна, весь світ сьогодні повинен бачити. Ми з вами їдемо рятувати нашу країну. Ми їдемо на мирну акцію. І... Секундочку, вибачте, бо... Дивіться.
То, як ми говоримо, дійсно, ви нам говорите, це не важливо. Важливо те, що ми говоримо. Ми знаємо, що ми робимо. Ми їдемо на мирну акцію. Все буде залежати від нас, від кожного нашого рішення. Тому сьогодні звертаюся до, в першу чергу, до військових, до атошників. Я не закликаю вас туди приїхати. Я вірю, що ви там будете. Я хочу звернутися до вас з іншої причини. Ваш військовий досвід потрібен народу України сьогодні знову. Я прошу вас бути нашими захисниками. Я прошу вас підходити до військових, до хлопців, які вже там стоять 5 неділь, і питати їм, як ви можете бути корисні. Вас сформують у групи. Для чого? Тому що ви повинні координувати свої справи. Для того, щоб весь світ зрозумів, акцію ми починаємо поки що мирно. Якщо ми будемо переходити до якихось інших дій, ми будемо це робити тоді, коли разом з вами приймемо таке рішення. До того часу будь-яка людина, може це бути військовий, може це бути проплачений, або просто розлючена людина. Якщо вона починає кидати щось у правоохоронців, вперше ця людина є такою, яка шкодить нашій справі. Я не хочу їх називати провокатором, я звертаюся до вас. Ви повинні тих людей зупинити, відвести в сторонку, пояснити, для чого ми сюди звернулися, приїхали. І перейдемо до рішучих дій після того, як приймемо з вами рішення. Я не хочу, щоб ми це робили тільки тоді, що коли хтось буде нами маніпулювати. Слідуюче, якщо дійсно влада нас не буде чути, ми будемо переходити до інших рішучих, до якихось рішучих дій. Я хочу, щоб саме ви разом з нами стояли не ззаді мирних людей, не ззаді жінок, а стояли спереді. Я вірю, що правоохоронці не підуть на якісь радикальні дії. Хочу вас запевнити, сьогодні в Україні немає таких людей, які задоволені цим життям. Так, у Порошенка, у Авакова є 200-300 спецпризначенів із колишнього спецрозділу «Беркут», які готові, які нас ненавидять, яких ви бачили по телевізорі, коли вони били добровольців біля суда, які можуть спробувати щось зробити. Але їх настільки мало, що це абсолютно, це капля в морі. Вони ніяким чином не несуть нам загрози. Слідуюче, ну, по конкретиці, люди, знову ж таки, обов'язково формуйтеся колони, будемо виїжджати сьогодні ми, ви собі самі вирішуєте, але виходьте, якщо ви їдете знову ж таки з якоїсь крайньої точки України, виходьте в стріми, повідомляйте свій напрямок, свої обласні центри, через в якій годині ви плануєте бути в обласному центрі. Я думаю, там будуть вам так само, як нам тут писати смски, що я такий-такий, можу дати там заправити 10 літрів, можу там дати 5 пачок гречки, можу дати там теплі штани чи що. Це все нам буде потрібно. Якщо у вас є місце у машині, якщо вам будуть пропонувати мішок з дровами, беріть, привозьте туди. Ми повинні сьогодні самоорганізуватися для спасіння країни. Пишуть люди, які не можуть приїхати, чим можуть бути корисні. Київляни, жінки пишуть, наші чоловіки будуть там, але ми не хочемо, сидячи вдома з своїми дітьми, не бути вам корисними. Прошу вас, ми їдемо робити сьогодні святу справу, ми рятуємо країну, від наших дій буде залежати все. Я вірю, що з нами Бог. Тому моліться, просто-напросто ставайте в куточок і моліться за тих людей, які поїхали, за ваших рідних і за нас усіх. Це повинен бачити весь світ. Більше відео, все викладайте, як їдуть колони, формуйтеся і викладайте все у Фейсбук. Люди з-за кордонів, ви будете нам корисні, ви просите дати рахунки, куди перераховувати гроші. Щодо рахунків, можливо, виникнете така ситуація, що шахраї хочуть цим скористатися. Закликаю всіх добрих українців, які хочуть допомогти. Жодної копійки не перераховуйте на рахунки, які будуть сьогодні відкриватися, чи будуть вам пропонувати просити допомогу. Це повинно бути 10 гривень, це повинно бути там бутерброд, але з рук в руки. Не будемо допускати жодних маніпуляцій.
До закордонів ми завтра скажемо там на місці. Якщо вам це буде потрібно, ми відкриємо рахунки, і ви будете мати можливість на той рахунок, який ми в режимі онлайн повідомимо всій країні, допомогти нам фінансово. До того часу, я думаю, що тих ресурсів людських, які в нас є ще вдома, у кожного повинно бути предостатньо для того, щоб ми зробили те, що задумали. Добре, хочу ще щось, брат, сказати. Я потім ще підведу декілька там підсумків і вийду, знову візьму слово. Доброго дня. Я вірю в Бога, вірю у вас і вірю у нас. У нас все вийде. Ми не їдемо в Київ цього разу кричати «ганьба». І прошу вас, закликаю вас, не кричіть нам «молодці». Мене розриває від цього, от просто-напросто оцих висловів. Завтра Порошенка має не бути тут, у цій Україні. І в першу чергу це буде залежати від нас. Слава Україні! Дивіться, ще що. Я спілкувався з правоохоронцями, які намагалися нам перешкодити, порушувати громадський порядок у Тячеві. Про що вони говорять? Хлопці, вибачте, якщо ми якимось чином втисли засильно. Ми віримо у вас, молимося у вас, ми готові вам допомогти фінансово. Їдьте в Київ, рятуйте нашу країну. Вони розказували, що несамовитими голосами місцева влада, їх було дуже багато в адмінбудівлі, кричала: «Ідіть їх забирайте, в'яжіть, візіть їх, закривайте на 3 години, на то все». Вони просто стояли і говорили: «У нас немає для цього підстав». Люди запалили шини, вони порушили громадський порядок. Вони не загрожують ніяким чином безпеці інших громадян. У нас нема заяви для того, щоб ми для чогось, у нас просто нема підстав. Більше того, вони знали, що ми робимо. Вони вийшли там, частина їх, для того, щоб їх нам не розформували, щоб їх не звинуватили в якомусь там зраді, якійсь дезертирстві, якомусь порушенні присяги. І я чому це розказую? Не бійтеся нікого. У нас підтримує вся країна. Ще одне, дивіться, я вже це колись розказував 3 роки тому назад і хочу повторити сьогодні. Я до подій на Майдані не був ніяким громадським активістом. Взагалі я не знав, що в адміністраціях районних є там і такий голова, і такий. Мені це було не цікаво. Я знаю, що таких людей багато. Але я говорив, що я не ходив на жодні вибори до того часу, тому що не вірив, що мій голос, моя дія може бути якимось чином вплинути на результати того чи іншого вибору або будь-чого. Я, прийшовши з Майдану того року, не я один, наші всі хлопці, ми зрозуміли, від кожного з нас залежить дуже багато що. Сьогодні ми маємо то, що маємо. І я звертаюся до вас, до кожного, хто нас сьогодні дивиться, від вас, особисто від вас, залежить те, в якій країні ми будемо жити, вже починаючи через неділю. У нас є чіткий план. Відсторонення президента – це безумовно, без ніяких тих він повинен піти в відставку. Заміна голови Верховної Ради, тому що хтось гідний повинен взяти на себе відповідальність за країну. Ми змусимо мирним шляхом депутатів, я думаю, що інстинкт самозахисту спрацює і цього разу. Негайно приймати ті закони, після яких ми можемо розраховувати, що та країна піде просто. То, що ми зробимо, не буде знівельовано. Антикорупційні закони, виборче законодавство. Це все ми будемо по ходу розказувати разом із вами, приймати рішення. І ми приймемо рішення, коли ми звідти йдемо. Кажуть, холодно. Так, холодно. Але це не повинно нас з вами зупинити. І я вірю, що не зупинить. В того Майдану нас в морози, в великі морози поливали водою. Що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ми їдемо на дуже добру справу і у нас усе вийде. Ми у вас віримо, ми вас не підведемо, ми не продамося, ми не розчаруємося. І ключове, нам особисто нічого не треба. Як це все закінчиться,
Ми знову ж таки підтримую брата. Ми не молодці. Ми такі звичайні люди, як ви. І між вами є набагато мужніші, набагато сміливіші, сильніші і розумніші за нас. Але чомусь так сталося, що саме ми сьогодні повинні брати на себе ту відповідальність. І запевняємо вас, у нас немає ніяких амбіцій. Ми будемо просити вас відпустити нас до наших сімей. Після цього всього, як ми поставимо на чолі країни людей, яких будемо хотіти гідних, які будуть нести відповідальність за нашу з вами країну. А як ви нас відпустите, просто ті, хто прийдуть, вони будуть знати. Ми можемо зібрати людей через місяць, через півроку. Якщо буде тільки натяк на те, що хтось хоче скористатися з того, що ми з вами завтра зробимо, ми будемо готові зупинити їх і наказати. Добре, дивіться що. Я не назначаю, не говорю чіткої дати, коли ми вийдемо в слідуючий ефір. Ми включимося тоді, коли буде в нас сформована колона, коли ми будемо виїжджати. Ще раз хочу звернутися окремо до мешканців Закарпаття. Нас Тячівський район практично самий крайній по дорозі. Нас дуже багато людей питали, коли виїжджаємо, як виїжджаємо. Ми просто повинні бути готові. Ми будемо виходити в ефір, долучайтеся до колони. І я думаю, що у вас вистачить часу для того, щоб зорієнтуватися. Я думаю, що ви вже вчора, після вчора мали все це підготовлено. Просто чекайте на те, щоб ми почали нарешті-решт виконувати те, у що віримо. Добре тоді, друзі, до слідуючого ефіру. У нас є ще до виїзду деякі справи. Ми дещо спланували, не знаю, вийде, не вийде. Ми з собою не будемо ризикувати. Ми хочемо вам допомогти. Якщо у нас буде це виходити, ми знову ж таки вийдемо в ефір через 2 години. Якщо ні, ви нічого не переживайте. Ми повідомимо вас тоді, коли будемо виїжджати. З нами правда, з нами Бог, слава Україні!